Салям алейкум, сайгал дослар. Доброго дня, дорогі друзі. Мене звати Алім Алієв, і сьогодні я проведу для вас екскурсію по фотороботах з Криму. Ці роботи були зроблені чи професійними фотографами, чи аматорами, але всі вони передають красу та любов до півострова. Пандемія внесла свої корективи і до нашої роботи, тому ми вперше в такому форматі представимо фотовиставку. В далекому 1855 році британський фотограф Роджер Фентон приїхав до Криму, щоб фотографувати події Кримської війни. Через те він став першим в історії військовим фотокореспондентом. Крим завжди приваблював митців, фотографів, режисерів, письменників, художників, бо його фарби і його краса надихала їх. Сьогодні ми, власне, спробуємо надихнути і вас цими роботами і покажемо, як виглядає природа сучасного Криму. Відбирати фотографії для цієї виставки ми запросили професійного фотографа Настю Телікову. Привіт, Настя. Привіт, Алім. Дякую, що ти погодилась і дякую, що допомогла відібрати ці по-справжньому соковиті та яскраві роботи. Давай поговоримо про кожну з них. Власне, перша робота – це робота, називається «Караул-Оба», а автор Володимир Лук'янець, вона була зроблена в Новому світі. Чому, власне, на твій погляд, ми мали її обрати сюди? Цей кадр зроблений по правилам фотографії, по правилам композиції. Ми бачимо тут третини. Всередині, в центрі цих третин у нас море. Є природнє обрамлення типу віньєтування. Дуже гарно пропрацьовані кольори, причому навколо все таке сіреньке, і глядач в першу чергу звертає увагу на яскравий колір неба, яке зливається з кольором води. Тому відвести очі від цього кадру досить довго не виходить. Просто сидиш, розглядаєш і насолоджуєшся. Це правда. Як перед зйомкою мені навіть підказали, що тут є у нас невеличкий там кораблик десь вдалині. І, в принципі, для мене це така дуже атмосферна фотографія. Хочеться от сидіти тут та споглядати і думати про своє життя. Цей вигляд печери і кадр з середини печери дає відчуття, що ти підглядаєш за цією картиною і ти присутній в моменті. Здається, що от подує цей прохолодний морський бриз. Ще одна робота Володимира Лук'янця, вона називається «Вечірній Демірджи», вид на долину привидів. І вона дійсно така для мене дуже містична робота. Що ти скажеш, Настя? Я скажу, що в цій роботі Демірджи дуже впізнається. Тим, хто хоч раз був на Демірджи, точно знає, що це саме ця гора. Мені подобається, як пропрацьовані плани, тобто передній план – червоний кущ, наступний план – така нагромадження скель, далі падає промінь, я припускаю, що це світло заходу сонця, і вверх взагалі розсіяний, романтично розсіяний такими м'якого кольору хмарами. Тому це робота дуже красива. Її теж хочеться роздивлятися детально, сидіти перед нею і відчувати цей захід сонця, теплий, м'який. І це, скорше за все, така вже середня осінь. Не рання, бо… Ми бачимо палітру кольорів. Так. Вище на горі є жовті, червоні дерева, крони дерев. У нас попереду кущ взагалі такого насичено-багряного кольору, тому зрозуміло, що це вже глибока осінь, Так. але ще не осипане листя. Наступна робота, як на мене, дуже заворожуюча, це робота Тетяни Фоменко, і вона називається «Вечірній новий світ». Дуже красива робота. Ми бачимо, як рівно 2/3 кадру займає море, 1/3 небо, причому не просто небо, а з переливами гірських пейзажів. І є одне важливе правило третин в композиції, коли кадр треба ділити по третинам, і в неї це вийшло, не знаю, інтуїтивно чи це спеціально направлено, але фотографія в цьому плані виглядає дуже професійно. Плюс, як на мене, виграшний варіант з тим, що є яскраве сонячне світло на воді, яке відбувається,
і є темна, з іншої сторони фотографії, темна частина скелі. Воно якби врівноважує дві сторони зображення. Плюс є врівноваження, це два кораблі, які розпливаються в різні сторони. Тому повторювані врівноваження роблять картину набагато цікавішою, ніж просто пейзаж. Ну, і для мене це така, знаєш, боротьба світла та темряви, та боротьба добра і зла, коли ми бачимо ці дві сторони. Наступна робота Дмитра Демишева, і вона називається «Вид з мису Айфока». Айфока, до речі, знаходиться неподалік села Морське в Криму, і теж така дуже цікава загадкова фотографія. Ну, фотографія, як на мене, завдяки цим променям набуває певної святості і біблійності по своєму сюжету. Як ми вже говорили про правило третин, тут воно теж дотримане. Перша третина нижня море, далі гірські хребти з невеличкою частиною неба і ще вище таке важке вже грозове дощове небо. Плюс дуже красиво падають промені. Якщо ми продовжимо промінь донизу і до верху, то отримуємо висхідну діагональ з лівого нижнього кута в правий верхній, що вважається дуже правильним, тому що око глядача зазвичай чіпляється знизу і йде до верху. І в самому початку кадру ми бачимо ще якийсь водний транспортний засіб. Слухай, вони так, ці водні транспортні засоби нас просто з Переслідують, однієї фотографії на іншу перепливають. перепливають, перекочовують. А для мене ще це, знаєш, така атмосфера, я вже її відчуваю. Це перед дощем, мені здається, і це так парить, це так Пахне спекотно. Ну, пахне, напевно, да. Але коли ти постійно живеш в цьому кліматі і бачиш, там, ця погода відображається, і ти знаходишся в ній, то відчуваєш, наскільки це спекотно, наскільки немає дихати чим. Плюс поглянь, яка красива лінія берегова. Спочатку чіткий кадр. Ми бачимо навіть будиночки, бухточки, далі трошки сіріше, і як вчили Розмивається ще теж. на уроках малювання, як ми бачимо наглядно, як уходить гірські хребти, інші плани в такий безбарвний ракурс. Ця фотографія вже є достатньо відомою для кримського глядача, бо це робота Ескендера Усійнова, і вона називається «Спалах з минулого». Як ми бачимо, і дуже добре і чітко впізнається Судакська фортеця, і, очевидно, ця блискавка, яка надає енергії, можливо, нового життя цій фортеці. Ну, про цю фотографію дуже важко щось говорити, бо вона каже сама за себе. Ми бачимо яскраву блискавку, причому ми бачимо місце чітко, куди вона вдаряє, і таке зафіксувати це майже неможливо. Плюс видно, що фотограф досвідчений, блискавка чітко кадрована по третині вертикальній. Ми бачимо таку висхідну невеличку діагональ з архітектури, з вулиць. Але очі привертає в першу чергу блискавка, і хочеться дивитись кожен її капіляр, кожну її судину, бо спинити цей момент – надзвичайна майстерність. Ми запитаємо в Ескендера, скільки годин, скільки часу він витратив на те, щоб Скільки років, можливо, щоб піймати саме такий кадр. Ще одна робота Тетяни Фоменко і ще один новий світ ми бачимо. Але ми бачимо абсолютно, як на мене, непритаманно Чорному морю такий кольор води. І він може, напевно, бути десь на заході сонця, захід сонця. Скоріше за все, це захід сонця, і вода набуває такої властивості дзеркала. Взагалі мені дуже подобається цей кадр, бо він мінімалістичний, поділений на дві приблизно рівні частини, діагонально поділений, що дуже правильно, бо якби він був поділений по центру, це б не було так заворожуюче і так цікаво. І ще маленька деталь, яка мене чіпляє і захоплює, ми бачимо в лівому нижньому кутку маленький шматочок тої скелі, на якій стоїть фотограф. І теж це додає можливості стати присутньою саме на місці зйомки. Дуже красивий кадр. Робота Наталі Дмитренка, вона зроблена в одному з найулюбленіших моїх куточків Криму. Це Тархан-Кут. Ти знаєш, коли я
потрапив вперше туди, мене зачарувало те, що півострів був настільки дикий, настільки не схожий на інші частини Криму. І, власне, і тому ця робота в тому числі названа «Незаймано». Ну, він дикий за рахунок високих обривистих скель. І Так, добратися, так, так так. розумію, що добратися до кромки води дуже складно. Але подивіться на цю палітру, яка перетікає від світло-бірюзового до такого насиченого синього. І при цьому ми не можемо зрозуміти глибини води. Вона прозора, вона всюди прозора. Якщо ж розглядати фотографію з точки зору композиції, то ми бачимо, що основну частину займає скеля, але вона поєднується з водою, як інь і янь. І вода заходить в скелю, скеля заходить в воду, що дуже привертає око глядача. Ну і, власне, корабель, який нас супроводжує, Який знову мандрує з нами. з кадру в кадр. Разом, так. І при цьому невтрачене небо дає можливість відчути перспективу і масштаб краєвиду, масштаб і розмір цих надзвичайно красивих скель. Та оці вапняні скелі, да, це такий дуже значущий для Тарханкуту символ. Давай перенесемось до Бахчисарайського району, село Теберте, яке перейменували в 45-му році після депортації кримських татар, воно зараз називається Тургенівка. Це фото зробив відомий кримський журналіст, фотограф і блогер Заїра Кадиров. І воно для мене дуже символічно. Це два поля – жито та лаванда. І оця дорога, яка розділяє ці два поля. Розрізає, так. В теорії композиції існує думка, що кадр можна ділити центровано, але обов'язково він має бути виправданим. І в даній ситуації це дуже виправданий кадр. Рівно навпіл поділена пшениця і лаванда. Причому ми бачимо, як пусте поле пшениці і лавандове поле засіяне людьми. Їх дуже багато. І це не може не зачепити, не привернути увагу. Також для мене дуже цікавий момент з абсолютно рівним горизонтом, але заваленим на моменті полів. І здається, що фотографія трошки перехилена, але насправді це говорить про те, що ландшафт гірський, десь там схили, десь пагорби, і це свідчить про те, що фото зроблено в Криму. Дві ці роботи, як на мене, вони дуже контрастують одна з іншою. Бо, по-перше, вони були зняті чи в Коктебелі, чи між Коктебелем та Судаком. І їхні авторки Соломія Гриценяк, робота називається «Вечірнє сонце», і Оксана Бублик, робота «Ніжні тенета». Кольори – теплий, холодний. Вечір, ранок. Ранок, Мені так. здається, цю роботу трошки нижче повісити, і вони будуть поєднуватися одною лінією горизонту. Розберемо ці кадри спочатку по одному окремо. Якщо подивитись на це фото, воно зроблене ідеально з точки зору правила третин. Якщо поділити кадр на третини вертикально і горизонтально, то ми бачимо чіткі лінії, якими поділене море, відділене від гір, гори відділені від неба. По вертикальній третині у нас промальовується сонце і сонячна доріжка. Сонце як яскрава пляма, гірський хребет як темна пляма. Причому цей гірський хребет піднімається по висхідній діагоналі. Якщо перейдемо до цього фото, то побачимо повторюваність деяких геометричних фігур, точніше кажучи, ліній. Майже половина кадру займає вода, інша половина – небо, причому навіть можна прослідкувати трошки темніші хмарки, хоча воно на перший погляд здається абсолютно однакова така заливка. І фото зроблено в туман. Якщо ви не знаєте, в туман дуже важко робити кадри, тим паче чіткі кадри, як цей. Тому це говорить про майстерність фотографині, яка створила це фото. І якщо ми говоримо про ці дві фотографії в одному контексті, то дуже цікаво, як з одної сторони гірський хребет і з іншої вони наче тримають краї фотографії. І помітити, як
море майже стікається у якусь одну суцільну водойму. Плюс захід сонця, ранок, тобто вечір-ранок, червоне, біле. Вони настільки контрастують і при цьому ідеально поєднуються одна з одною, що мені здається яскравіше їх розглядати в контексті пари, ніж поокремо. Ми презентували для вас 10 найкращих робіт, які ви надіслали нам протягом декількох місяців на соціальні сторінки Кримського дому. Я хочу подякувати всім нашим авторам і тим, хто сьогодні переміг, і тим, чиї роботи не потрапили до фіналу. І хочу побажати натхнення, хочу побажати оптимізму і хочу побажати і далі споглядати і фіксувати наш чарівний Крим. Настю, дякую тобі за те, що ти допомогла відібрати ці роботи, допомогла і сьогодні так цікаво прокоментувала їх. Дякую, Аліме. Це надзвичайна відповідальність і це величезне задоволення споглядати такі роботи, бо дуже високий рівень фотографій. Ти казав, що тут і любительські, і професійні фотографії, але я бачу, скільки любові в кожному кадрі, і це говорить про певний професіоналізм. Тому дякую, я наче побувала знову в Криму, забуте тепле відчуття. Дякую вам, Чохсаунас, та я сподіваюся, що двері Кримського дому будуть якомога швидше відкриті, і ви зможете всі ці роботи побачити наживо.